Розкладемо на множники квадратний тричлен. Мінус 2х квадрат мінус 3х плюс 5. Для цього спочатку знайдемо корені квадратного тричлена, а потім запишемо за формулою. А помножити на х мінус х1 і на х мінус х2. Де а – це перший коефіцієнт при х квадрат. Х1 і х2 – це корені цього тричлена, а х – просто змінна. Отже, щоб знайти корені цього тричлена, прирівняємо його до нуля. Мінус 2х квадрат мінус 3х плюс 5 дорівнює нулю. Тепер це звичайне квадратне рівняння. Спробуємо знайти його дискримінант. За формулою b квадрат мінус 4ac. Визначаємо коефіцієнти. Перший коефіцієнт а при х квадрат дорівнює мінус 2. Другий b при х дорівнює мінус 3. І це вільний доданок, в даному разі 5. Отже, рахуємо дискримінант. Замість b підставляємо мінус 3. В квадраті мінус 4 помножити на а, тобто на мінус 2, і помножити на c, тобто на 5. Мінус 3 в квадраті – це 9. Мінус 4 на мінус 2 – це 8. І ще на 5 – 40. Дискримінант дорівнює 49. Знаходимо корені. Х1 дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а. А х2 дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а. І підставляємо. B в нас дорівнює мінус 3, отже мінус B дорівнює 3. Плюс корінь із 49 – це 7. В знаменнику 2 множимо на А, тобто на мінус 2. 3 плюс 7 – 10. 2 на мінус 2 – мінус 4. 10 поділити на мінус 4 – це мінус 2,5. Знаходимо другий корінь. Так само підставляємо. Мінус b – це 3. Мінус корінь із 49, тобто 7. І ділимо на 2, яке множиться на мінус 2. 3 мінус 7 – це мінус 4. Поділити на мінус 4 – це дорівнює 1. Отже, корені цього квадратного рівняння – мінус 2,5 і 1. Це і будуть корені не тільки цього рівняння, а й цього квадратного тричлена. Тож, можемо його розписати. По-перше, пишемо а – це мінус 2. В дужках х – мінус перший корінь, тобто мінус – мінус 2,5. В других дужках х – мінус другий корінь, тобто мінус 1. І тепер мінус на мінус дає плюс, отже тут буде х плюс 2,5, а також можемо внести в дужки мінус 2. А в других дужках х плюс 2,5 і почленно множимо на мінус 2. Якщо мінус 2 помножимо на х, то буде мінус 2х. Якщо 2,5 помножимо на мінус 2, буде мінус 5. Отже, ми розклали даний квадратний тричлен на множники х мінус 1 і мінус 2х мінус 5. Завдання виконано.